Анексія Криму – головна тема цього тижня. Про це та інші важливі події останніх 7 днів говоримо сьогодні у «Постфактумі». Вітаю вас! Анексія Криму відбулась. Як це вплине на економіку Вінниці? Україна програла інформаційну війну. Причини та наслідки. Цей тиждень розпочався з оголошення результатів референдуму у Криму. Більше 96% жителів півострова віддали свої голоси за приєднання до Росії. Принаймні, так заявили організатори кримського референдуму. Жодних документальних підтверджень наразі ніхто не бачив. Та, власне, напевно, і не прагнув. Від перших хвилин проведення референдуму українські та світові експерти, глави урядів та країн називали нелегітимним. Всі, окрім Володимира Путіна. Вже за день він в компанії з самопроголошеним керівництвом півострова підписали угоду про входження Криму і міста Севастополь до складу Росії. Наприкінці тижня анексію затвердили на законодавчому рівні Федерації. На 2/3 дотаційна економіка Криму загальнодержавної не підірве, заявляють експерти. Але частина бізнесу все ж постраждає. Хто у Вінниці першим відчує наслідки від'єднання? Ми спробували у цьому розібратися. Анексія Криму в першу чергу вплине на туристичний бізнес, кажуть експерти. Вінницькі підприємці розгублені, не знають, яким чином організовуватимуть свою роботу. Та чи будуть бажаючі відпочивати на півострові? Оксана Гурська у цьому бізнесі вже більше 10 років. Через 2 місяці стартує сезон. Що робитиме, не знає. 26 років ми вже починали працювати, починали замовляти, починали це, а зараз... Поки не знаю, що нас чекає і що буде взагалі. Ніхто нічого не знає. Всі, як на розбитому кориті. Дуже багато наших вінницьких є там вже корпуси, де вони приймали відпочиваючих, родичів приймали. Теж ніхто нічого не знає. Всі сидять, просто чекають. Постраждають і ті, хто мав з півостровом торгівельні відносини. Вже сьогодні через заблоковані траси доставка товарів зупинилась. Забрати з Криму своє майно бізнесмени теж не можуть. На сьогоднішній день саме вінничани вони припинили свою діяльність на території Криму і, відповідно, не мають можливості ні розпорядитися залишками товару матеріальних цінностей, або у інший спосіб продовжувати навіть трудові відносини з особами, з якими вони свого часу такі відносини організували. Через ситуацію в країні у збитках чимало підприємців, навіть тих, хто не був зав'язаний на Кримові. Сьогодні люди гроші витрачають лише на найнеобхідніше. Втрачають прибуток і через нестабільність на валютному ринку. Коли відбувається стрімкий зріст курсу, то від того якраз підприємець позбавлений можливості навіть компенсувати витрати, які пов'язані з поставкою цих товарів, сплатою податків, нарахування на заробітну плату та інші витрати, які необхідні для того, щоб цей товар реалізувати. Говорити про те, що анексія Криму спустошить бюджет Вінниці, не варто, переконують експерти. Вони більше схильні прогнозувати тимчасовий застій в сфері малого та середнього бізнесу. Проблема Криму зараз не стільки навіть економічна. Проблема в тому, що цей загалом суспільний настрій, він негативно впливає на загалом на рівень ділової інвестиційної активності не лише в Криму, а по всій Україні. Тому що фактично, знаєте, ситуація далека від того, щоб щось інвестувати, будувати або розвиватися. Вийти з кризи держави здатне допомогти лише мудре політичне рішення, певен Валерій Коровій. А поки його не знайшли, вінницькі підприємці самі шукають засобів, як утриматись на плаву. Невизначеність змушує кримчан покидати свої домівки та шукати прихисту в інших регіонах України. Люди бояться як військових дій, так і переслідувань через прагнення залишатись громадянами України. Переважно люди тікають на її захід та в центр. На Вінниччину вигнанці почали прибувати чи не з перших днів російської окупації. Тепер їх вже більше 300. Переважно це жінки з дітьми. Анна Чумаченко зі своїм однорічним сином уже тиждень у Вінниці. Їм довелось поїхати з рідного Сімферополя. Там їхнє життя опинилось під загрозою. Дівчина з родиною мешкає у мусульманському кварталі. Нещодавно і сама прийняла іслам. Це моє добровільне, осознане рішення. Я мусульманка, і у багатьох складається стереотип, що якщо мусульмані, то в основному татари. Тому...
как бы мы тоже подвержены каким-то провокациям. Мы в последнее время даже боялись выходить гулять, просто сидели дома. Жити у місті, на вулицях якого озброєні вояки, не тільки страшно, але й неприємно, каже свекруха Анни Людмила. У Криму вона мешкала майже 50 років. За походженням українка та все життя розмовляє російською. І ніколи не чекала від братнього народу ножа у спину. Вважаю, що це незаконно, просто агресія. Це ненормально. Потім я взагалі училась в Росії. У мене багато друзів. І я люблю Росію. И когда я видела, ну, естественно, я смотрела все новости, когда видела, когда как он там, Совет Федерации под аплодисменты проголосовал за введение войск в Украину, даже не Крым, в Украину, то я просто расплакалась, потому что я это восприняла как предательство. Вінничани, які прихистили кримчан у своєму заміському комплексі, вважають це своїм обов'язком. Сьогодні у них мешкає 5 людей, чекають ще на одного. Живут люди бесплатно, питаються все, що вони хочуть, ми стараемся им помочь. Вплоть до того, что у нас коллектив, и все девочки по возможности приносят из дому продукты и тоже как бы помогают им всячески. Даже в первые дни ребеночек заболел, мы с ним поехали в больницу, оказывали тоже ему помощь. Вот в таком плане. Может быть, кто-то хочет из жителей города помочь, пожалуйста. Я так думаю, что они примут любую помощь. На сьогодні на Вінниччині перебуває більше 250 кримців. Майже половина з них – діти, каже начальник міграційної служби області Борис Наливайко. Їх розмістили в оздоровчих таборах та готелях. Декого прихистили релігійні громади. Це діти. Дана категорія громадян не є біженцями. Тому що біженцем або шукачем притулку чи додаткового захисту може бути іноземець чи особа без громадянства. У них є статус громадяни України. Чи це бойові дії, чи це природні лиха. В цьому випадку приймається відповідна постанова для надання статусу цій категорії населення України, статусу переселенців. Ну і на підставі даної постанови вона зазвичай передбачає надання матеріальної соціальної допомоги. Тим часом Анна з родиною сподівається повернутися до рідного Криму, проте не у складі Росії. Там свого майбутнього, як і майбутнього сина, не бачить. Окрім військової агресії у Криму, довкола України сьогодні розгорнулася справжня інформаційна війна. Телевізори, радіо, інтернет, газети – все перетворилось на зброю масового ураження. В колишній автономії живе переважно російськомовне населення, дивиться російське телебачення, яке вже не перший рік веде неприховану антиукраїнську пропаганду. Та лише після вторгнення в Крим вітчизняні журналісти зрозуміли і самі інколи підігравали інформаційним агресіям. Євреї тікають з Києва через антисемітизм. Викрадений в Криму український підполковник перейшов на бік кримської влади. Київ захопили бандерівці. Такими заголовками шокували своїх співвітчизників російські засоби масової інформації з початком Київського майдану. А от вітчизняні до інформаційної війни виявились неготовими, констатують експерти. І програли її не сьогодні, а більше 8 років тому. В Україну були допущені з самого початку російські газети, російські телеканали. Якщо говорити про книгу, то російська книга всі ці роки переважала, російськомовна книга всі ці роки переважала. В Україні працювали громадські організації, які виробляли інформаційний продукт, що впливав на свідомість наших громадян. А Україна не тільки не протидіяла, вона навіть не захищалася, тому що не було розроблено програми захисту інформаційного простору. Тобто до нас лилося все, що тільки можна, яке працювало, вся ця інформація працювала на розкол України і на формування громадської думки. Україна проіграла інформаційну війну, тому що журналісти, на самом деле, більшість журналістів працюють недобросовісно. Кто-то где-то поймал какой-то слух, подцепил его, приукрасил свои фантазии, получился триллер. Грубо говоря, ситуация с троллейбусами, надпись, что в Виннице расстреливают троллейбусы, массово страдают люди, ну теракты какие-то. Потом это все подхватывают российские сайты, точно так же приукрашивая, ссылаясь на украинские источники информации.
В результате выходит страх Господний. Люди звонят из России, даже сюда, вінничанам, и говорят, что у вас здесь происходит. Інформаційна зброя вражає однаково простих громадян, науковців, експертів, і неважливо, якого вона виробництва – закордонного чи вітчизняного. Всі не проти скандальної стрічки в новинах заради підвищення рейтингів, а слід було б згадати про патріотизм, наполягають експерти. Ясно, що коли йде ось ситуація прямої інформаційної загрози, звичайно, треба давати здачі. Абсолютно вірно. Для цього потрібні професіонали-аналітики, які можуть дуже чітко показувати, знаєте, що називається екран розрізати на дві полоси, умовно кажучи. Дійсна справа і як це показано. Дійсна справа і як це показано. Люди це повинні бачити. Приклад журналістам дали іноземні колеги. На знак протесту проти антиукраїнської пропаганди Кремля дві американські ведучі звільнились в прямому ефірі. У Вінниці медійники теж замислились, як зберегти професійну гідність. Журналісти повинні створити якусь свою організацію, яка буде определяти істочники інформації, з яких більше всього йде лжи. Ну і, відповідно, подавати якісь там запроси, щоб їх просто закривали. На певних такі моменти наша робота потребує більшої аналітики. От якщо є той самий баланс, якого потребує справжня журналістика, якщо є якесь тлумачення, знову ж таки, від фахівців, то не треба жертвувати журналістськими стандартами, все стає само собою. Як аркуш, який поділено на дві частини. Є позитив і є негатив. І напевно, що в нашій державі все ж таки превалює позитив. І тому не треба боятися того негативу, який є. Тим більше, що його можна пояснити. Для цього є аналітика. Його пояснити, і народ в нас не дурний, і він це зрозуміє. Загалом же, зізнаються журналісти, російська інформаційна агресія стала уроком, серйозним ударом по професійним амбіціям. Але посипати голову попелом ніхто не збирається. Тепер більш ретельно добиратимуть слова, теми та спікерів для своїх матеріалів. Спотворена інформація не лише викривляє реальність, а й стає причиною розбрату у родинах. Близькі люди, які опинились у двох сьогодні вже не братніх країнах, перестали розуміти один одного, неначе заговорили на різних мовах. Психологи кажуть, це природньо, але є спосіб уникнути сварок і втрати близьких людей. Інформаційна війна вносить неспокій в українські родини. Сім'я Кравцових-Добровольських – не виняток. З початком революційних подій в Україні рідний дядько з племінницею не можуть знайти спільної мови. Він – москвич із 20-річним стажем, вона – корінна вінничанка. Ключові питання щодо подій в Україні стають предметом довгих суперечок. Москвич ситуацію на батьківщині небоги бачить по-своєму. Прийшли до влади неонацисти, в основному націоналісти. По всій інформації, яку я можу отримати, Украина сейчас находится в очень таком плачевном экономическом состоянии. Анархия сплошная. По свойствам моего характера у меня сразу хватает агрессия, потому что я иногда тоже включаю российские каналы, и у меня просто глаза на лоб вылазят, что показывают там. То есть это, ну, у меня нет слов, и у меня я его переубедить не могу. Мы ему скидываем ссылки, фотографии какие-то. Ну, просто вот посмотри, вот действительно, что правда. Он не верит и все. Олег впевнений, в Україні небезпечно. Він навіть планує забрати родину в Москву. Плани Наталі з дядьковими не збігаються. Переїхати я туди не хочу. Ну, Росія не мій дом. Подібні наслідки тривалої інформаційної війни північно-східного сусіда проти України відчувають чимало родин практично в кожному регіоні нашої держави. Коли нас не розуміє людина нам чужа, ми це сприймаємо по одному. Коли нас не розуміє людина близька, це ми сприймаємо набагато болючіше. Сімейні конфлікти на ідеологічному ґрунті легко можуть підірвати спокій та впевненість громадян в масштабах всієї країни, певні експерти. Вони ж зазначають, в інформаційній війні найсильніші вояки – засоби масової інформації. При правильній стратегії та організації роботи ЗМІ з найбільшою аудиторією промивка мозку гарантована. Телебачення, воно відучило значною мірою людей мислити. Вже даруйте, я вже скажу це, як воно є. Не то, щоб мислити, а аналізувати. Воно красиво загорне, воно показує. Да, воно дасть емоцію, на чому працює часто, замість факту, наприклад. І, в принципі, в цій обгорці подасть.
Інформаційну війну Україна вже програла, принаймні в Криму, певні деякі аналітики. Кажуть, вітчизняні ЗМІ виявились до неї не готовими. Боротися з наслідками поразки та розробляти стратегії на майбутнє – основні завдання держави на сьогодні, вважають експерти. Найголовніша задача ЗМІ будь-яких, тут уже немає значення, регіональні вони чи національні, показувати правду. Аби прорвати інформаційну блокаду, в якій живуть рідні та друзі, за україно-російським кордоном, психологи радять спершу опанувати власні емоції. Не намагайтесь переконати опонента у своїй правоті вже після першої розмови. Пам'ятайте, вода камінь точить. Якщо вони кожен раз будуть спілкуватися з вами кожного дня і бачити, що ви живете, ви спокійно, ви сприймаєте це, у вас є своя думка з цього приводу, отак крихта за крихтою, оця інформаційна стіна і може бути подолана. Зняти напругу у спілкуванні з рідними легко, кажуть спеціалісти. Якщо у вирі емоцій, не забудьте поговорити на близькі та побутові теми. Чітко розмежовуйте своє ставлення до людини, з якою дискутуєте, і до теми полеміки. В жодному разі негатив від суперечок не повинен псувати особистих стосунків. Адже ваш опонент залишається рідною людиною, незалежно від політичних вподобань. Слід пам'ятати, що кризи приходять і уходять. Кризова ситуація минуча. І так само змінюються думки і уподобання людей. Але близькі люди залишаються близькими людьми. Тому наша задача – це пережити цю кризу з найменшими втратами, особливо втратами близьких людей. Залишайтесь з нами, далі ще багато цікавого. 70 років від дня визволення Вінниці зі сльозами на очах. Перші пасажири відлетіли з Вінниці до Тель-Авіву. Напіввоєнна ситуація в країні тримає у напрузі всіх – від малого до великого. Але чи не найважче сприймати Росію як окупанта ветеранам Великої Вітчизняної? У Вінниці цього тижня вони зустрічали 70-ту переможну весну, коли місто визволили від фашистів. У окопах, під кулями і в таборах з ними поруч завжди були брати-росіяни. А тепер? Багато по цивілі солдати не говорять, лише одне – крається серце. Так, студенти технологічно-промислового коледжу в музеї ретроавтомобілів вітали ветеранів Великої Вітчизняної і 70-ю річницю визволення Вінниці. Варто згадувати і варто нагадувати. Нагадувати дітям, іншим поколінням, тому що ми розуміємо, що пройде декілька років і нам буде, не буде можливості святкувати вже цей день разом. І як мене сказав один студент, каже, ми Різдво святкуємо без Ісуса, так само будемо святкувати всі останні і наступні роки. Так же щиро, так же з вдячністю для цих ветеранів, для наступних поколінь. Тачанки, машини розвідки, санітарної служби та німецькі трофеї. Ці машини колесили дорогами війни. Всі вони на ходу. Поронити у ті часи міг кожен бажаючий, сівши в воєнний ретроавтомобіль. Это не только ностальгия, это просто как на машине времени можно вернуться в ту эпоху, когда ты был молодым, когда ты, скажем, оно, вот эта тачанка также, вот эта техника, она раньше служила просто, никто не задумывался, что она будет когда-то антикварной техникой. То есть она служила как серьезная, настоящая машина против врага. Відчуваю, що я дихаю постійно. Ми гордість народу. Просто клас і все. Сивочолі ветерани слухали вірші й воєнні пісні та тишком витирали гірку сльозу від спогадів, які нахлинули. Сьогодні радість, а була і тоді радість, як уже були останні вже німці відійшли. Не обійшлося без знаменитої Катюші. На високий набіг крутой. Олександрі Костянтинівні Зінов'євій 90, а слова знаменитої Катюші досі не співує. Своїх років жінка не відчуває, каже, їй 70 і не більше. На війну її призвали у 17, пройшла її від початку і до кінця, працюючи в медсанбаті.
Первый поток раненых, конечно, на медсанбат. Мы обрабатываем их, а потом в госпиталя направляем. Вот. Тяжело, конечно, пришлось. Очень работали с полной отдачей. З повної дачі з утра до вечора. В її домі завжди багато хліба. Берегти кожну крихту навчила війна. Я нічого ніколи не вибрасую. Всегда у мене є, якщо є, от у мене зараз. Даже покажу вам сухариків. Всегда много. Бачите? Берегу. Хазяйка. Олександра Костянтинівна – росіянка, але більшу частину життя вона живе в Україні. На тему холодної війни із Росією говорить неохоче. Я от росіянка, і я ніколи не могла подумати, що таке буде. Понимаете? Я, звісно, зараз за єдину Україну. Слава Україні! Ще важче зрозуміти нинішнє життя тим, хто залишиться з ним один на один, без рідних і родин, а інколи без можливості просто вийти на вулицю. Такими літніми людьми у Вінниці опікуються жінки-соцпрацівниці. Вони і хатні помічниці, і співрозмовниці для своїх підопічних, а інколи єдині, хто хоче бачити посмішку на їхніх обличчях. Тетяна Канцурова завжди з нетерпінням чекає на свого соціального працівника. Жінці важко ходити, пересувається лише з ходунками. А людина з терцентру і продуктів принесе, і допоможе по господарству. Дякую, що приходять. Вони необхідні, як воздух. Я вам скажу те, що є. Що ми би робили, такі обездолені, як я. До підопічної Марія Дзісь приходить двічі на тиждень. Все необхідне купує сама, але за чітким списком Тетяни Терентіївни. Гроші бабуся повертає, але сьогодні акція – продукти у подарунок. Це варення, крупа, морковочка. Я вам потім занесу туди на кухню. Приємно, звісно, приємно. От ви принесли. Огромне спасибо. Ну, я чувствую себе неловко. Ну, что значит? Они ведь от своей семьи оторвали от себя. Они тоже работают, тоже не так уж очень обеспечены. Акцію «Щедра господиня» ініціювали самі соціальні працівники. Вирішили поділитись тим, що мають, з одинокими старенькими. Не жалко, тому що ми обслужуємо цих людей, ми бачимо, як вони живуть, в чому вони нуждаються, тому... Я считаю, что этот вопрос даже не стоял. Как вы видите, все откликнулись. Каждый, кто что имел дома, и поприносили еще и вот внизу овощи. Закрутки уже было много, поэтому решили там круп немножко, сахара. Я принесла сахар. Таку акцію у терцентрі проводять вперше, каже директор Галина Бачинська. Проте частенько намагаються придумати щось цікаве на підтримку своїх підопічних. Основна маса наших підопічних, які обслуговуються в відділенні соціальної допомоги на дому, вони замкнуті в своїй квартирі. І тому для того, щоб показати їм, що вони пам'ятають, що їх знають, що їх не забули, ми ищемо різні методи роботи, щоб улучшити навіть настроєння людей. Зібрані продукти соцпрацівники рознесуть 12 одиноким людям, тим, хто найбільш нужденний, і потроху збиратимуть пакунки для нових сюрпризів. Вінницький аеропорт оживає. Повітряні ворота регіону сьогодні готові приймати міжнародні рейси. У середу з литовища піднявся аеробус 320. Більше сотні пасажирів відлетіли на ньому до Ізраїлю. До цього аеропорт відремонтували всередині та оновили злітну смугу. Серед пасажирів нового авіарейсу були не лише вінничани, а й мандрівники з інших областей. Ранок середи. У залі відльоту Вінницького аеровокзалу людно. 106 пасажирів першого авіарейсу Вінниця та Львів-Вінниця проходять реєстрацію на посадку. За тиждень вони повернуться. Їх зустрічатимуть в оновленому залі прильоту. Його відкривають вже сьогодні, 19 березня. Інвестиційна привабливість регіону зростатиме, переконує влада міста, а значить буде і попит на авіарейс Вінниця та Львів-Вінниця. Наразі створюють умови для стабільної та якісної роботи аеропорту. Ми зробили відповідні ремонтні роботи, капітальний ремонт безпосередньо цього залу прильоту. Він достатньо в сучасному такому вигляді, по всім стандартам, які необхідно для таких приміщень, для таких залів. Ми зробили
відповідний ремонт злітно-посадочної смуги, хоча там треба теж далі працювати в цьому відношенні. Все, що потрібно буде, ми будемо робити для того, щоб не зірвався цей проект. І думаю, що Вінниччина і Вінниця має серйозні перспективи щодо, ну, це своєрідне вікно у світ. Переліт до Ізраїлю здійснюватиметься аеробусом Airbus Industry. Його вважають одним з найкомфортніших літаків середнього класу. Він є у власності української авіакомпанії «Янея», яка і забезпечуватиме авіасполучення. Самоліт на самому високому рівні і в плані інтер'єру, і в плані надіжності, тому ми розраховуємо, що цей самоліт дуже приживеться тут. Те, що авіакомпанія «Янер» гарантує безпеку перельоту аеробусом 320, підтверджує і сім'я Гримаків з Києва. Руслан та Катерина неодноразово користувалися послугами цієї компанії. Кажуть, люблять подорожувати. До Ізраїлю їдуть оздоровитися, адже незабаром чекають на поповнення в родині. Бачили рекламу, що має бути, відкривається рейс за напрямком Вінниця-Тель-Авів. І на перший раз ми приїхали спробувати. На нашу думку, ціна на рейс абсолютно конкурентно здатна, тому що ми порівнювали з іншими авіакомпаніями. Ціна, яку пропонує ця авіакомпанія, абсолютно задовольняє навіть з дорогою до Вінниці. Те, що з Вінниці летіти до Ізраїлю і дешевше, і швидше, говорять і інші пасажири. У нас там близькі родичі, дуже хочемо їх відвідати, але незручно через Київ їхати, тому ми дуже задоволені, що появились рейси з Вінниці. Дуже зручний рейс, прямий рейс з Вінниці, Тель-Авів. Не з Києва, до Києва не треба добиратися. Тому скористалася цим рейсом. Я вже чекала взагалі цього ж рейсу спеціально, щоб не їхати в Київ. Дочекалась. У Вінниці розраховують на плідну співпрацю з авіакомпанією «ЄНР». В найближчих планах започаткувати авіарейси до Туреччини та Польщі. Що стосується авіасполучення з Ізраїлем, за умови зростання попиту на нього, аеробус летітиме туди двічі на тиждень. На дворі весна, а у Вінниці вже готуються до нового опалювального сезону. На Тяжилові розпочався другий етап модернізації мереж за швейцарським проєктом. Минулого року за грант Конфедерації оновили теплосистему по Карла Маркса. Тепер комунальники вирішили взятись і за найбільш проблемний район – центр міста. Деяким мережам тут давно перевалило за півстоліття. Та сама ТЕЦ, що обігріває цю частину, дедалі більше стає схожою на кладовище чавунних монстрів. Кардинально оновити обладнання тепловики сподіваються завдяки позиці світлового банку. Вінницька «Аврора» більше не розкидатиметься теплом. Ім'ям революційного крейсера городяни здавна називають теплостанцію на березі Бугу. Її збудували наприкінці 30-х років минулого століття. А обладнання, що працює донині, змонтували на початку 80-х. Це справжні чавунні монстри з десятками кілометрів труб всередині. Котли по кілька разів на рік латають, як і всю 50-кілометрову мережу, що проходить під центральною частиною міста. Щодня ремонтники роблять по 5 розкопок і підраховують збитки. Трубопроводи багато, износ високий, то сьогодні вони неефективні лише по затратам, по ремонту, скажімо так. Ефективні втрачаються лише по затратам, тому що кожен рік працює постійна бригада, працює по їхньому ремонту для підтримки. Через діряві труби ТЕЦ наразі несе до 35% втрат, адже в мережу щогодини доводиться закачувати додатково по 60 тонн води. Якби її замінити разом з котлами-пенсіонерами, то рахували б економію, кажуть тепловики. По електроенергії ми виграємо в 3 рази, ми зменшуємо споживання. По втратам теплових мережах ми уходимо із 30% уходимо на 7-8%, уходимо на 4 є навіть котельні, які ми ввійшли, тобто по тепловим мережам замінуємо сучасних теплових мереж. Цифри не зі стелі, запевняють комунальники. Ефективність нового обладнання вже перевірили на 18 модернізованих котельнях міста. Для ТЕЦ агрегати потрібні особливі і дороговартісні. Для виробництва електрики – видалення кисню з води, що пускають у мережу. По комплексному рішенню, то, що ми пропонуємо, замінити 37 кілометрів теплових сітей, поставити 220 індивідуальних теплових пунктів, зробити повну реконструкцію ТЕЦ-4, значить, у нас буде розрахунок на 10 тонн в час. І производитель нової хімічної установки буде 10 тонн в час, нам більше просто не треба.
Мрії вінницьких тепловиків мають шанси здійснитись. Світовий банк реконструкції та розвитку розробив техніко-економічні обґрунтування модернізації господарства ТЕЦ. В проєкті нові котли, заміна майже 40 кілометрів труб в центральній частині міста, встановлення індивідуальних теплопунктів і лічильників у 220 висотках. Пропонують банкіри і позику трохи більше 43 мільйонів американських доларів на 2 десятиліття під мізерний процент. Ми розуміємо, які сьогодні кредитні ставки є на ринку України. Ми розуміємо, що вони там від 20 до 25% в гривні. В принципі, розвивати бізнес і робити якісь капітальні інвестиції при таких відсотках неможливо. Тепер уявіть, відсоткова ставка 1% річних. Термін кредиту 20 років. Це дає можливість істотно озброїти підприємство новими сучасними технологіями. Для співпраці Світовий банк обрав лише 6 підприємств в різних містах України, в тому числі і Вінницьку ТЕЦ. Її спеціалісти кажуть, добре вивчать пропозиції іноземних фінансистів, внесуть в них свої корективи і тільки потім сядуть за стіл переговорів. Як все складеться, модернізувати тепломережу почнуть з наступного року. Діти – то квіти життя, але не всім щастить вирости під батьківською опікою. Малеча в дитбудинках страждає через брак любові та уваги, тому просто світиться від щастя, коли з'являється шанс стати центром дорослого Всесвіту. Так трапилось з 5 дівчатками з Вінницького гніздечка. Вони перетворились на моделей – в сукнях, з макіяжем, зачісками і фотосесією. Зачіска, макіяж, боді-арт, аксесуари. Так, крок за кроком створюють образ маленьким моделям – вихованкам дитячого будинку. Сьогодні для них учасниці проєкту «Дефіле по життю» влаштували тематичну фотосесію. Усі 5 дівчаток в образах квітів. Ми вибирали квіти, які є, ростуть в нашому регіоні, да, тому що були варіанти орхідеї, відкинули. То у нас є кульбабка, конвалія, гордий піон, волошки і тюльпан. І коли пропрацьовували наперед образ дівчата-візажисти, вибір кому що, от приїдемо, ми побачимо і одразу стане зрозуміло, хто з дівчат є яка квітка. Так і сталося. Бути гарною мріє кожна жінка, навіть маленька, кажуть організатори фотосесії. Тож дали можливість юним красуням відчути себе дівчатами з обкладинки. А ще прагнули довести іншим. Для того, щоб зробити когось щасливим, не потрібно витрачати багато грошей. Достатньо приділити увагу та подарувати позитивні емоції. Мені сподобалось то, та мені то було веселіше. Гарною була компанією, сподобалось. З фотографії юних моделей планують зробити невеличкий ролик та подарувати учасницям на згадку. Творити добрі справи не просто необхідно, а й приємно. Відчуття від щирої посмішки і радості незнайомої людини не зрівняти ні з чим. Спробуйте і будьте щасливими!